вас ефір Бесарабія ТВ новини в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Вето на 4 проекти рішення. Мер Білгород-Дністровського провела прес-конференцію. Міст біля молдавського села Паланка запрацює з 1 червня. У школі Сатимні Сільвії Морозової збирають кошти хлопчику на операції, який випав з вікна наприкінці квітня. У Окермані пройшов конкурс юних інспекторів руху. 17 травня у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля відбувся фінал 18-го турніру КВК Одеської області. А 18-го числа відмічає Всесвітній день музею. Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Вето на 4 проекти рішення, які депутати Білгород-Дністровського підтримали на минулій сесії міської ради. Основна тема – зустрічі мера Легінок з журналістами міста. Розлогіше далі. 18 травня мер Білгород-Дністровського провела прес-конференцію. Темою зустрічі з представниками ЗМІ стало накладання вето на деякі рішення, прийняті депутатами на минулій сесії міської ради. Своїм розпорядженням я накладаю вето на рішення про зупинення розпорядження міського голови про зупинення рішення від 15 травня 2018 року Білгород-Дністровської міської ради 7-го скликання про розпуск виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради. Про зупинення рішення, друге розпорядження про зупинення рішення Білгород-Дністровської міської ради 7-го скликання від 15 травня 2018 року про скасування рішення виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради від 21.03.2018 року номер 124 про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, з централізованого постачання холодної води та водовідведення. Третє розпорядження. Про зупинення рішення Білгород-Дністровської міської ради 7-го скликання від 15 травня 2018 року про дострокове припинення повноважень секретаря Білгород-Дністровської міської ради 7-го скликання Рищенка Олександра Борисовича. Четверте рішення. Розпорядження. Про зупинення рішення Білгород-Дністровської міської ради 7-го скликання від 15 травня 2018 року про скасування рішення виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради від 21.03.2018 року номер 130 про встановлення тарифів на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій, які надає КП ЖО1. Дані проекти рішення будуть винесені на повторний розгляд обранцям городян на найближчій сесії, яка, за прогнозами мера, має відбутися наступного тижня. Алла Гінак навіть озвучила причину, яка, за її думкою, може пояснити, чому частина депкорпусу не підтримала деякі запропоновані проекти рішення. А причина банальна – вибори. Депутати, які... Некоторые из них по неведению, некоторые осознанно оказались в ловушке, созданной одной небезызвестной семьей, Бессарабии, тем более хорошо известной в Окермане. Кукловоды всего этого спектакля, господа Барвиненко, и хоть все и боятся произносить эту фамилию вслух, я все же ее произнесу. Конечная цель всего этого спектакля, который уже 2 месяца как начал разыгрываться, отстранить городского голову, то есть меня, от управления городом. И сегодня мы наблюдаем дежавю, история повторяется, сценарий уже отработан на предыдущем мэре Игоре Наноском, и теперь на 3-м году он отрабатывается уже на мне. Первый шаг уже сделан. Депутаты убирают секретаря совета, и небезызвестный депутат Морозов занимает его место. Какие претензии у депутата Морозова к городскому голове? Я думаю, что, скорее всего, мое письмо на председателя областного совета, я вам тоже могу дать с ним ознакомиться. Последний абзац я вам прочту, що у зв'язку з викладеним прошу вважати раніше надане погодженням на Морозова на посаду директора обласного комунального підприємства «Фортеця» таким, що відкликано. Також прошу на коротший термін вирішити питання про відсторонення Морозова від виконання обов'язків директора обласного комунального підприємства «Фортеця» як такого, що не відповідає займаній посаді. Також мер Білгород-Дністровського звернулась до міських депутатів. Так вот, я хочу обратиться к депутатам городского совета, пользуясь случаем, и с просьбой оценить ситуацию и подумать, прежде всего, о судьбе города, о его жителях и тех людях, которые делегировали их представлять интересы в городском совете прежде всего. Я надеюсь, что к следующей сессии депутаты пересмотрят свое мнение и поддержат исполнительную власть и меня в том числе по вопросам, которые будут рассматриваться.
Говорила мер і про своє бачення щодо ситуації, яка склалася на водоканалі, про обслуговування мешканців Маразлівської ОТГ у міській лікарні та про проблеми фортеці. Но то, что там сегодня осуществляется продажа там разного рода напитков и пищи, ну, я не совсем понимаю. И с кем это было согласовано? Со мной лично это согласовано не было. То все работы, которые проводятся в крепости, не единожды не были согласованы со мной, как с мэром и с исполнительным комитетом, и тем более с городским советом. Не дивлячись на ситуацію, яка склалася у місті за останній час, Алагінак не має наміру залишати мерське крісло. Навпаки, вона сподівається на подальшу та плідну співпрацю з депутатами на благо громади. Як саме відреагують на це обранці Акерману, можливо, відповідь на це питання дасть вже наступна сесія міської ради. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ. На минулій сесії Білгород-Дністровської міської ради депутати скасували рішення виконкому щодо підняття тарифів водоканалу. Начальник КП висловив свою думку з приводу волевиявлення народних обранців. Як зазначив Олег Іслам Галієв, це рішення неправильне, а тариф, який почав діяти з 1 квітня, він не зріс. Його привели у відповідність у зв'язку з вимогами законодавства з урахуванням подорожчання електроенергії та заробітної платні. Что данное решение принесет? Ну, мы не сможем платить за электроэнергию, не сможем платить людям зарплату. То есть, соответственно, мы не сможем обслуживать людей. Мы не сможем сегодня подавать электроэнергию для того, чтобы работали насосы. Вывод в конце какой? Экономия 5 гривен мы тратим во много раз дороже. Решение, которое было принято на сессии, я считаю, что это губительно для города. Почему? Потому что оставить людей без воды, это, я считаю, очень неправильное решение, непродуманное. И я думаю, что оно приведет довольно трудным последствиям для города. Почему? Потому что город должен будет покрыть эти затраты водоканала, чтобы предприятие работало. В городе лучше эти денежные средства были потрачены на благоустройство, на ремонтные работы, на модернизацию предприятия. Это было бы дало больше бы доходов и дало бы больше пользы для предприятия, чем вот это сегодня действие, которое прошли на сессии. Сегодня фактически работа водоканала приостановлена. Это по получению субсидии, по получению работы обонотдела. Почему? Потому что мы только перешли на новые тарифы, сейчас остановлюсь пересчитывать на старые. То есть это создает огромную проблему для того коллектива, который находится, работает на водоканале. Нервозность людей, которые приходят. Почему? Потому что люди не могут понять сегодня переход данных цен. То, что вызывает определенную такую нервную всплеску жителей города, недовольство и очереди, которые образуются сегодня у водоканала для решения данного вопроса. Я обращаюсь к депутатам, пожалуйста, обращаюсь в том, чтобы пересмотреть данный вопрос, принять решение и оказать содействие водоканалу, потому что водоканал единственное предприятие на сегодняшний день, которое в таких тяжелых ситуациях экономических находится. Чисельні переломи та забої маленький Данило Смирнов, який наприкінці квітня випав з вікна п'ятиповерхового будинку у Білгород-Дністровському, має поїхати до Харкова, там йому будуть робити операції. Тим часом у школі, де навчається хлопчик, небайдужі акерманці вирішили організувати збір коштів. Розлогіше далі. Наприкінці квітня Акерман приголомшила новина. Семирічний Данило випав з вікна п'ятого поверху. Чисельні переломи та забої. Його одразу забрала швидка до реанімації. Та за декілька годин відправили до обласної лікарні. Я кидав самоліт, який з п'ятого етажа, наклонився і упав. Не знайшовши сина у кімнаті, мама побігла його шукати на вулицю. Згадує жінка ці моменти, ледве стримуючи сльози. Він отримав черепно-мозкову травму, перелом ноги, ребер, забої нирок, серця. Данилу потрібно робити операції у Харкові. І грошей треба чимало, каже мама Ніна Смирнова. Я хочу сказати велике дякую бригаді Білгород-Дністровської, яка в той день дежурила. Їм велике, огромне дякую, низький поклон. Тому що, якщо б вони... Ну, просто могло быть бы все гораздо хуже. И спасибо смене здесь, в Одесской больнице, которая нас принимала, все реанимации, все медсестры, всему медперсоналу, сведущему реанимационного отделения. У школі-сад імені Сільвії Морозової, де навчається хлопчик, не залишилися осторонь чужої біди та організували збір коштів. От у нас возникла ідея адміністрації, педагогів об'явити таку акцію «Благотворительність місця цвітів».
В принципе, мы эту акцию проводили и раньше. Вместо цветов, которые потом просто вянут и выкидываются, да, мы, родители, собирали вот эти средства и отправляли больным деткам. В данном случае, поскольку вот у нас такая беда, ребенок нуждается в помощи, мы решили вместо цветов все вот эти необходимые средства направить на лечение Даника. Родители тут же поддержали эту инициативу, откликнулись, и сейчас активно идет сбор средств. Педагоги, батьки та всі небайдужі городяни відгукнулися на прохання про допомогу. На операції потрібно більше 60 тисяч гривень. Крім цього, Данилу доведеться пройти курс реабілітації. Всі, хто знав хлопчика, характеризують його як активну та допитливу дитину. Звісно, не могли залишитися рівнодушними ми, вчителя, оскільки для нас найголовніше, найкращим подарком – це наші здорові і щасливі діти. Наш колектив теж активно підключився к сбору средств, мы тоже помогаем. И, пользуясь возможностью, хочу обратиться ко всем неравнодушным, чтобы тоже помогли в сборе средств на лечение нашего Даника. Детки его тоже очень поддерживают, любят. Однокласники Данила всіляко його підтримують, готують малюнки. Власне, у вільний час вони це і робили. Ірина – мама дівчинки, з якою навчається хлопчик, відвезе їх до Одеси. Они очень дружили, да, они сидели полгода вместе, и детки очень ждут его, рисуют ему рисунки, пока он находится в больнице, они его поддерживают всячески. Сам мальчик очень любознательный, что, в принципе, и сыграло с ним плохую шутку. А так он очень мирный, добрый, ну, как все детки. Все начали собирать помощь, потому что такое горе может, не дай бог, случиться с каждым. Ніхто не залишився в стороні. Учні, педагоги, батьки та керівництво НВК з нетерпінням чекають на повернення Данила та бажають йому швидкого одужання. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Міст біля молдавського села Паланка запрацює вже на початку літа. 17 травня цей об'єкт відвідали посадовці та провели його тестування. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Одеської ОДА Максим Степанов. Далі я цитую. «Загнали 16 фур одночасно, це 360 тонн ваги. Залізо, бетон та асфальт витримали. 1 червня проїхати тут зможуть всі», – зазначив губернатор. Як розповіли у прес-службі ОДА, старий міст, побудований у 60-х роках минулого століття, демонтували майже повністю. Вартість нового склала 112 мільйонів гривень. 18 травня у ЗОШ номер 3 пройшов конкурс юних інспекторів руху. Команди представляли свої навчальні заклади та показували знання правил поводження на дорозі. Подробиці далі в сюжеті. У ЗОШ номер 3, що у Білгород-Дністровському, зібрались представники шкіл міста, які знають майже усе про правила дорожнього руху. Адже це команди юних інспекторів. Вже понад 30 років у Акермані відбувається конкурс «ЮІР», до якого проводиться велика робота з підготовки. Це важливий захід, так як направлений на зниження кількості ДТП за участю дітей. Я думаю, що цей конкурс, він потрібен. И он должен жить, он должен существовать, он должен развиваться. Участникам пожелаю, в таких случаях желают участникам победы, но вне зависимости от того, кто будет там первый, второй, дети выиграют в том, что они являются участниками этих соревнований, что они пройдут эти этапы. Это и правила дорожного движения, и юные регулировщик, и велоэстафета, и защита социальной рекламы, это и медицинская подготовка. Это все нужное, необходимое для детей. Володимир Шевченко є керівником команди ЗОШ номер 3. Такий гурток у закладі працює вже не один рік. Каже, що дітлахи чекають цього дня. Адже насамперед це свято для тих, хто займається цією справою. Його вихованці вже кілька сезонів підряд отримують пальму першості. А тому сьогодні вони налаштовані лише на перемогу.
Сегодня мы настроены в любом случае на победу, потому что мы ни в коем случае первое место, которое у нас в школе держится, мы не собираемся отдавать, потому что дети эти правила знают все просто супер. Всем желаем в первую очередь мира, всем желаем здоровья и чтобы все знали и выполняли правила дорожного движения. У конкурсі ЮІР 18 травня взяли участь 10 команд. Було 6 етапів, де кожна школа показала свої знання щодо правил дорожнього руху. Юні інспектори гідно представляли свої навчальні заклади. А ось на переможців очікувала перше місце та грамота. Олена Малайван, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. В Кілійському районі сталася смертельна аварія. 17 травня на автодорозі Кілія-Шевченково водій автомобіля ВАЗ-2115 не впоралася з керуванням, в результаті чого машина з'їхала в кювет та зіткнулася з деревом. Жінку, яка перебувала за кермом автівки, ушпиталили до лікарні. Внаслідок ДТП загинула пасажирка, 64-річна жителька села Шевченкове. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Обставини аварії встановлюються. Про це повідомляють у прес-службі Нацполіції в області. В Одесі дівчина звела рахунки з життям. Подія сталася 18 травня о 2 годині ночі. Тіло 16-річної жительки області виявили перехожі біля Тещиного мосту. За попередньою версією, вона загинула, стрибнувши з нього. Під час огляду місця події правоохоронці виявили особисті речі померлої, серед яких блокнот із записами про нещасне кохання. Розслідування триває. З 17 травня прикордонники Ізмаїльського загону затримали браконьєрів. Вони виявили двох українців на березі озера Кугурлу, які займалися незаконним виловом риби з надувного човна. У чоловіків було понад 115 кілограмів улову, три сітки загальною довжиною майже 1,5 кілометра. Попередня сума завданого державі збитку складає більше 82 тисяч гривень. Стосовно порушників складено протоколи та направлені повідомлення до Нацполіції. Про це повідомляють у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону. Сімнадцятого травня в Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля відбувся фінал 18-го турніру КВК Одеської області. Команди боролися за кубки шкільної ліги та ліги регіон. Як проходила гра та хто став переможцем, дивіться далі в сюжеті. 17 травня у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля було шумно та весело. Городяни у залі поспішають зайняти свої місця, а команди готуються до виступу, відточують гумарески та жарти. Адже тут розпочинається фінальна гра 18-го туру КВК Одеської області, який проходить під патронатом губернатора Одещини. Учасники боролися за малий та великий кубок шкільної ліги та ліги регіон. Сегодня будет игра проходить, вначале будет играть школьная лига. Она разделена на два блока. Первый блок будут бороться за малый кубок, второй блок за большой кубок, это школьная лига. Вторая половина игры – это лига регион, то есть это взрослые ребята, студенты, ну просто взрослые. Наш возраст молодежный от 14 до 35. И у них также будет борьба, первая часть их блока будет играть за малый кубок, вторая часть за большой кубок. Перед початком фіналу присутніх розважала команда «Курортна зона» з Одеського державного університету внутрішніх справ. І ось лунає усім знайомий гімн КВК. Розпочалася гра. За традицією, перший конкурс «Привітання фрістайл» – сюрприз від золотої рибки. На сцену спочатку вийшли фіналісти, які боролися за малий кубок шкільної ліги. А ти що, Подянюк? А Савлюка немає, він поїхав на КВН в Білгород-Дністровськ. Що? Юлія – капітан жіночої команди в Ліплі, село Молодіжна Авдіопольського району. Але є у них один хлопець, та дівчата не опускають можливості над ним пожартувати. Вони налаштовані отримати великий кубок шкільної ліги. Мы настроены решительно, на победу. Раньше отборочные у нас проходили очень хорошо. Мы всегда стараемся уверенно держаться на сцене, много тренируемся, репетируем, чтобы не облажаться, конечно же. Сегодня будем удивлять
образом и юмором. Ну, мы всегда юмором удивляем, конечно. Наступний конкурс – розминка. Кожна з команд підготували питання, на які їх суперники повинні відповісти жартом. Як согрітися в квартирі, якщо холодно? Не по-дітськи. Що ви будете робити, якщо зустрічете вампіра? Ми, як почти одесити, так і поторгуємося за кров'янку. Другий етап – за великий кубок шкільної ліги. Команда «Ананівський уїзд», не дивлячись на їх вік, жартувала зовсім не по-дитячому. Вже з першої гуморески зал взірвався від сміху та не щухав до самого завершення виступу. А спонсор нашого виступлення – ватні палички Танюшка. Почувствуй, як Танюшка лезет тебе пушка. Не торопись, видиш рибка з прибабахами? Скажи, що хочеш виграти кубок. Рибка, я хочу получить получай. Звісно, кожна команда мріє стати найкращою, але за результатами гри у шкільній лізі малий кубок отримала «Торнадо Люкс» Подільський район. Слідом за ним – «Шок» СМТ Таїрова. У боротьбі за великий кубок перше місце поділила між собою «Ананівський уїзд» Ананів та «Вліплі» Авдіопольський район. Сторона вас, а може вийти? Не описуйте, пацани! Ліги районів місця розташувалися таким чином. Малий кубок отримала не Фонтан Чорноморськ. Другими стали Агрораб, Утконосівка, Ізмаїльський район. Великому лідером стала команда «Курортна зона», Одеський державний університет внутрішніх справ. За ними топ-компанія Ширяєва та «Тілігул», Ліманський район. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. 18 травня в світі відзначають Міжнародний день музеїв. Вони відкривають свої двері для всіх бажаючих, абсолютно безкоштовно готують нові експозиції та екскурсії. До цієї події приурочено і проведення тематичних фестивалів. Найвідоміший з них – Ніч в музеї. Ізмаїл не залишився осторонь від цієї культурної акції. 17 травня в Ізмаїльській картинній галереї в сьомий раз пройшов фестиваль «Ніч в музеї». Городяни взяли участь у цікавій програмі, яку підготували співробітники обласного центру естетичного виховання. Біля входу гостей зустрічали живі скульптури. Їх представив театр живої скульптури 8-ї школи, яким керує Ірина Атаманчук. Зі словами привітань виступив заступник міського голови Сергій Баткілін. Навіть з самого першого погляду на цю виставку, на замечательные работы. Можно сказать, что эмоциональное состояние, которое передают художники в своих работах, в данном случае, можно сказать, да, они достигли своей цели. Они передают особенности природы, особенности состояния природы, особенности состояния эмоционального состояния человека. Своєрідним цвяхом програми стала присутність на заході трьох відомих народних художників України з Одеси – Олександра Токарєва, Миколи Прокопенка та Анатолія Горбенко. Переповняється душа восторгом від того, що нас тут отак зустрічають, отаке событие. Це, сказати, приїхали три народних художника. Это историческое событие такое, сделать вместе, объединиться и приехать в Ізмаїл, показать свои работы. Всі, хто бував в Одесі, знають її знамениті пам'ятники. Співаку Леоніду Утьосову, авіатору Сергію Уточкіну, дружині моряка на морвокзалі і багато інших, які стали візитною карткою міста. Їх автор – скульптор Олександр Токарєв. Вот, ну, теперь я понимаю, почему мои коллеги стремятся так сюда. Я здесь первый раз, но, как вы сказали, уже заочное у нас знакомство уже 1978 года, когда моя первая работа, в общем-то, попала сюда. Творчий шлях Миколи Прокопенка починався з реставрації ікон. Протягом декількох років художник вивчав українські народні вірування, обряди і символи. Культ жінки в трипільській культурі. Все це він широко використовує у своїй роботі. Я завжди привожу такую уже классическую поговорку Пикассо, что искусство – это ложь, но глядя на нее, мы, люди, видим или находим правду.
виставці Ізмаїльської картинної галереї художник передав понад 20 робіт, дві з яких експонуються в залах сучасного живопису. Друзі дарували музею в цей вечір картини, твори декоративно-прикладного мистецтва і музичні вітання. Музика живе, наші почуття в тривоги, любові, і коли звучить вона, зупиняється час. Майстер-класи з виготовлення різноманітних виробів провели міські студії декоративно-прикладного мистецтва «Фантазія», паперопластика, майстриня та інші. У святковому концерті взяли участь викладачі та вихованці дитячої школи мистецтв імені Малаховського, другої музичної школи, вокалісти та танцювальні колективи Палацу дітей та юнацтва. Завершилося свято виступом вокально-інструментальної групи «Тата енд Бенд». Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ. Вісімнадцятого травня відмічається Всесвітній день музею. У Білгород-Дністровському краєзнавчому в цей день були відкриті двері для відвідувачів. Подробиці в сюжеті Олени Малоєва. 18 травня відмічається Всесвітній день музею. З цієї нагоди у Білгород-Дністровському сховищі історії проводять різноманітні заходи. З самого ранку до закладу завітала малеча. На подвір'ї у затінку тут розташували столи, де юні акерманці могли проявити свої творчі здібності. У мене, як будто, наприклад, є і от такі, типу, ну, спеції додавлені. Сірий це, наприклад, ну, не знаю, як ще описати. Абстракція. А чому ви вибрали саме цей стиль? Тому що він мені більше всього подобається. І на ньому можна придумувати саме те, що ти хочеш. Майя Сокира приїхала з Одеси. Вона представляє арт-групу «Южний вітер». Нещодавно у краєзнавчому музеї відкрилася виставка з одноіменною назвою. А 18 травня у неї особлива місія – дати майстер-клас з абстрактного живопису, виготовлення листівок, розпису блокнотів та каменів. Мы хотим, чтобы абстрактное искусство получило больше распространения, потому что это не очень понятно для многих людей. Это что-то совсем непонятное, это очень далекое. Поэтому вот такие маленькие детки, пока они, у них еще открытый ум, открытое восприятие, им это очень нравится, им показать, что так можно и что это им имеет право на жизнь. И, возможно, что-то это изменит в их жизни, в их мировоззрении. І взагалі це здорово. Традиція святкування Дня музею – вона не нова. Їй більше 30 років. До цієї акції постійно долучається якомога більше закладів. І кожен з них відмічає цей день по-своєму. В Акермані підготували виставки з фондів та розробили цікаву програму для малечі. Самое главное, что заинтересовывает детей, это то, что дети смогут нарисовать и все это забрать с собой. Ну, во-первых, они учатся делать поздравительные открытки, затем они делают арт-блокноты, затем они пишут и рисуют на камнях, затем они рисуют на черепках. А наши музейные сотрудники подготовили два таких мини-творческие площадки. Это археологический практикум, где дети чувствуют себя в плане, наверное, античного мастера, который может создать шедевр чернолаковой или краснолаковой расписной керамики. Та на цьому святкування не завершується. Вже після того, як малеча відвідала музей, тут чекали на дорослих. А вже як вони провели свій час, ми розкажемо у наших наступних випусках. Олена Малоєван, Тетяна Карпенко, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 18 травня. Ми зустрінемось з вами вже в понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бесарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.